Прабатько цієї всієї техніки, якою ви зараз користуєтеся, чи прадідусь. Ювелір із Чорткова Петро Дубина у своїй майстерні реставрує речі, які могли б опинитися на смітнику. За освітою він майстер з обробки металу. Старенька книжечка, ну ясно, що я її знайшов десь на смітнику, і там на неї вода затікалася, що я її забрав. А цій механічній статуетці приблизно 100 років. Рук не було, голова була наполовину. Ну і я це відреставрував, подоліплював. Петро Дубина розповідає, старожитності колекціонує більше 20 років. Їх знаходить на звалищах, купує чи обмінюється з іншими колекціонерами. Каже, йому цікаво, з яких матеріалів і за якою технологією робили ці речі. Це то, що в українській традиції написано, що носила воду в решеті. І та чітка геометрія, якої треба було дотриматися, треба було вирахувати, скільки їх має бути, якого розміру. Скільки оцих елементів вставлено, як їх прогнати от сюди, щоб вони всі зійшлися і щоб в результаті, ну от, ну йому також мінімум 100 років. Чоловік розповідає, одну з колекцій почав збирати, коли в його майстерню принесли годинник. Воно буває по-різному. Оце мені віддали просто в мішку, звичайному мішку, все повністю знищене, розібране і сказали, якщо собі зробиш, то будеш мати. Ну і зараз, слава Богу, ну зараз ми попросимо. Він показує свою колекцію дзвоників. Це ручний дзвінок. Індія, ручна робота, гравіювання, все. Але він має зовсім інакшу функцію і він має інший звук. От. До чого використовують такі дзвінки? Кришнаїти для медитації. Це буддистський дзвіночок. Є тут дзвоник із залізничної станції, який у минулому сповіщав про відбуття потяга. Це було на сільській станції, причому, напевно, що він був в Ягільниці або в Нагірянці. Тут коло нас є такі села. От, і відправка поїзда. Деяким речам дав друге життя, каже майстер. Оцей хрест. Люди валили хату. Побачили там цей хрест і сказали, що ну просто засипемо глиною, він зігниє. Вони принесли до мене, я його помаленьку відреставрую. Чоловік розповідає, найдавніший знайдений ним артефакт – бронзова сокира. По хронології це є приблизно 750 років до нашої ери. А ще у нього є табличка із назвою вулиці Чорткова, якої уже не існує. Це було зафарбовано синьою фарбою і зверху написано «Піонерська». Ну, дякувати радянській індустрії, фарба була неякісна і дала можливість її змити. Я її змив і виявилося, що це все-таки вулиця Домініканська. Ми надіємося, що коли вона відновиться, бо є якісь такі думки, то тоді я просто віддам туди. Найдорожчою для мене особисто є ось ця шкатулочка, яку у 1963 році моїм батькам, ось вони, моїм батькам подарували на весілля. Це вже забава для внука. Бачите, вона в мене стала трошки музикальною. Серед незвичних речей – ручний млинок для кави, зроблений з артилерійського снаряду часів Першої світової війни. Це рік 18, думаю, 1918, я думаю, що так. Петро Дубина каже, в речах більше цінує історію, ніж матеріальну вартість. Мені подобається, я дотикаюся до таких старих речей. Я їх маю в руках. Це мені потрапляє якась річ, особливо, якщо я не знаю, що це. Я починаю піднімати літературу, я вивчаю, я цікавлюся, я шукаю щось подібне. Є такі речі, які ну, взагалі рідко зустрічаються. Назбиране не продає. Колекції чоловіка можна оглянути безкоштовно. Цей годинник відрізняється тим, що він приїхав сюди до нас. З Америки. На відміну від годинників європейських, в ньому є третя стрілка. Третя стрілка вказує, показує календар. Також тут годинник є ось цей. Це є Швейцарія, це так званий Федерік Муате. Це рідкий, не часто зустрічається. Тут майже кожна річ, вони також мають свої номера, кожна річ є унікальна. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.